Всім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому, як і завжди, наприкінці кожного місяця я буду ділитися з вами моїми найулюбленішими парфумами цього разу вересня. Тому, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про моїх улюбленців побільше, але також не забудьте залишити під цим відео величезну вподобайку і підписатися на мій канал, бо це точно допоможе його просуванню, а ви завжди дякуєте мені за контент, ви не дякуйте, ви підписуєтеся, поширюйте мої відео, ну і давайте розпочинати. Як завжди, мені теж цікаво про ваших улюбленців, тому ви не соромтеся, пишіть коментарі, давайте також з вами знайомитися, можливо, ви тут перший раз, а можливо, не перший, але ми ще не знайомі, мені було б дуже цікаво послухати про ваших вересневих улюбленців, ну а я буду розпочинати з першого Озімандіса бренду Ephemeral Dior, який я відкрила для себе на цьогорічній парфумерній виставці у Флоренції. Якщо ви про неї не знаєте, то обов'язково подивіться мій влог. Я там вам розповідаю і показую декілька найцікавіших моментів з виставки, а також які парфуми і бренди я для себе відкрила. Ось, наприклад, як цей турецький бренд з неймовірною колекцією, з якого я виділила саме цей аромат, бо він не начебто орієнтальний, але мені сподобалося, що саме цей парфум відрізняється від більшості тих, які створені в цьому стилі. Тут в нас є теплота і гарна древесина, яка змішана з ваніллю, і в неї майже гіркий присмак. Це дуже цікаво, особливо, бо парфум гарно тримається. Мені подобається відчувати аромати протягом дня на мені, тому в нього відмінна стійкість, і цим він мені дуже подобається, так само, як і ось цей аромат Машумару від бренду Юніків, ще один турецький бренд, і в них неймовірна презентація. До речі, дуже відрізняються ці бренди взагалі своїм візуалом, але вони дуже круті, і цей нагадує аромат маршмеллоу, який ви може смажити на вогнищі, тому що тут є і гурманська, і більш така димна складова, ноти карамелі, цукерок, а вже ж маршмеллоу та лактоніки, змішані з древестиною і чимось, що нагадує газолін, як це правильно сказати українською, допоможіть мені, будь ласка, і він також гарно тримається протягом дня, тому ці аромати я носила часто навіть до праці, на роботу. Ще я не, знаєте, засвоїла цю різницю, але я завжди, коли кажу неправильно, потім себе виправляю. Ну, а ще один аромат, який я полюбляла в більш формальній обстановці, це Sensory від Scentology. Взагалі в мене є два парфуми цього бренду, це третій, і я вже закохана взагалі в їх стиль, мені хочеться ще більше затестити. Це, знаєте, такі фручулі. Якщо вам подобається аромат з ексклюзивної колекції Діора Грі щось там, то я думаю, вам треба його затестити, бо тут у нас є така гарна троянда, яка більш ароматична через червоний перець та ревінь, а ще я відчуваю гарний персик, він такий тут більш пудровий через корінь і рису, а також тут є додавання малинки, яка не занадто вибухова, фруктова, вона просто наче тобто поєднує розкриття і більш, знаєте, середину цього аромату, який перетворюється в щось більш класичне в базі, бо тут у нас є пачулі, мускус, навіть амброві нюанси, але я відчуваю більше мох, і через це він мені нагадує шипер, але не, знаєте, такий банальний, класичний і, може, навіть вінтажний, а сучасний. Але саме через його характер, мені здається, аромат більш елегантний, тому його гарно носити у формальну обстановку, на роботу, в офіс, в більш релаксні дні. Мені подобався аромат від Liberty Fragrance, це бренд з Канади, і їх новинка Lucky Days, бо він, знаєте, про таку, ну, майже гіркувату петігрейн, ви також можете відчути тут цитрусові ноти, не начебто нарізаєте, можливо, апельсин або лимон, так що відчувається і кожура, і середина, він такий зелений. Тут також є квіти, я їх не дуже відчуваю, наприклад,
жасмін або квіт апельсинового дерева. Для мене це може більш неролі і зелені нотки, трав'янисті. Вони були дуже гарні, особливо, знаєте, сонячні дні. Таких у нас було декілька у вересні, тому не можу скаржитися на погоду. Я навіть продовжувала носити мій улюблений манго мілкшейк від Fantasy Community Perfumes. В них є українське представництво. Я вже знімала огляд на їх колекцію і ще раз хочу порадити їх парфуми, бо зараз вони і у соціальних мережах дуже розкручуються, і вони досить популярні, і я вважаю, що їх треба тестити, бо в них бюджетна ціна, вони звучать як популярні нішові аромати, але це не дуплікати, в них є своя ізюминка, наприклад, цей може нагадати Mango Skin, але я відчуваю тут більше вибуховості, тут є багато не тільки фруктових ноток, як манго, а також там ще є апельсин і різні квіти, також жовті, франджипані, іланга, і навіть червоне вино. Тут є ще такі елементи анімаліки, але аромат нагадує насправді манго ласі. Він дуже смачний і дуже позитивний, тому в більш теплі дні або навіть у прохолодні він піднімав настрій. На ось аромат, який я придбала всліпу і досі не знаю, як до нього ставитися. Це новинка з колекції Latafa Body Al'Oud під назвою Honor and Glory в неймовірній вірному флаконі. Я хочу просто сказати, що це супер презентація, особливо тому, що він досить бюджетний, але я не знаю, що про нього думати, бо відкриття в нього чудове. Тут є ананас і крем-брюле, але, на жаль, він дуже чоловічий в базі, він запудрюється і навіть задимнюється. Я дуже-дуже чуттєво ставлюся, або, як це сказати, sensitive до цинамону. І тут кориця настільки пре в мені, або на мені, і бензоїн, він робить його більш таким, знаєте, глухим, відчувається таке більш чоловіче, амброве, древесне і дуже гаряче звучання. Мені це не подобається, але ось в розкритті він прикольний. Ще в нього є щось таке більш дивне, можливо, це не начебто підпалена ця шкурка крем-брюле з цукру, але не знаю, напевно, я його віддам. А ось Orchid Rouge від Sora Dora, це моє кохання. Божечки, як він мені подобається, бо це про більш пудрову історію. І вони навіть схожі по нотах. Тут є також ваніль і та сама кориця, але тут вона не така, знаєте, настирлива. Ще тут є і різні алкогольні нюанси, як ром, і молочні, такі як мигдаль, з карамелію, з тим самим бензоїном, який не робить його важким, а просто додає гарної, більш бальзамічної текстури. Гіліотроп робить його пудровим, шлейф від нього нереальний. Зараз, коли погода змінюється, це саме те, що треба. Він більш, знаєте, такий чуттєвий, тому ношу я його більш на такі якісь особливі заходи. А ось Santal Nui – це взагалі парфум на повсякдення для мене в стилі тихої розкоші, тому що він дуже спокійний, мінімалістичний, в нього є ароматичні складові і більш такі заземлені. Це древесний аромат начебто вашої шкіри, але краще. Тому якщо ви ще не бачили добірку ароматів в цьому стилі, то обов'язково передивіться те відео. Вся корисна інформація, як завжди, буде в описі до цього відео. Також знижки. Купуйте парфуми саме з ними. І тоді ми з вами можемо допомогти один одному. Той парфум я любила носити з ароматом від JUS Blue Mastral, бо в ньому теж є дуже гарна нота сандала, але вона тут в поєднанні з жасміном. До речі, якщо у вас є проблеми з цією нотою, обов'язково затестити саме цей аромат, бо він такий лагідний, приємний. А ще тут є османтос, і він додає, може, навіть такої легкої пудрової нотки. Це дуже приємно. Аромат, знаєте, такий легкий і дуже-дуже ненав'язливий, тому їх можна носити як окремо, так і разом. Але ось аромат «Я у флаконі» – це мій улюблений «Утопія Ваніла Коко 21» від Каялі, який дуже давно був в списку ароматів хотілок, і врешті я його нещодавно придбала. І мені дуже подобалося носити наприкінці серпня, початку вересня, більш такі тропічні аромати з флоральними нотами, і він саме такий, бо тут
є і кокос, і багато білих квітів, але вони усі кремові. Ця фішка аромату в тому, що тут є ваніль, яка дуже небанальна, така дуже соковита і свіжа, водночас опулентна. І я його тримала на більш якісь особливі заходи, наприклад, дні народження, і він завжди додає мені впевненості у собі, це просто я у флаконі. До речі, напишіть мені, якщо вам було би цікаво подивитися добірку ароматів саме, знаєте, в моєму стилі, наче я у флаконі, парфумерний я, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Ну і також ваш відгук по цьому відео, якщо у вас залишилися питання, я тут, щоб на них не відповісти, і також прочитати усі ваші думки і дізнатися про ваших парфумерних улюбленців. Ну і на цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поширюйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, давайте триматися купи та підтримувати один одного. Слава Україні! Па-па!